А просто зараз послухаємо Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради. Президент Порошенко продасть свій Рошен, і тоді будемо говорити про продаж державної власності. Президент же каже, що він не може продати Рошен, що на нього ціни немає. Так а чому Рошен він не продає, бо ціни немає, а державну власність вони хочуть продати. Якщо там є корупція, міняйте менеджмент, наводьте порядок. Ви постворювали цілий ряд антикорупційних органів, на утриманні яких тратяться мільярди. Наводьте порядок, долайте корупцію, але стратегічні підприємства повинні бути в державній власності. Один приклад. Найпромовистіший, найяскравіший приклад безвідповідальної політики. Серед об'єктів, які уряд планує продати, харківський «Турбоатом». Харківський «Турбоатом» – абсолютно успішне, конкурентоспроможне підприємство. Таких підприємств 5 на весь світ. На цьому підприємстві працюють тисячі місцевих людей, харків'ян. Якщо продати це підприємство, а його хочуть продати в інтересах російського олігарха Григоришина, який отримав український паспорт незаконно, так само, як незаконно отримав паспорт Саакашвілі і всі інші. Вони хочуть продати харківський «Турбоатом», щоб грохнути це підприємство, позбутися конкурентів. Це підприємство без жодної копійки державних коштів має прибутки, майже мільярд гривень сплачених податків і тисячі людей мають роботу. Поряд із харківським «Турбоатом» був коли завод «Серп і Молот» сільськогосподарського машинобудування. Сьогодні там пустирь. Тому що так само приватизували і його немає. Тому не можна приватизовувати стратегічні підприємства, бо це люди залишаться без роботи, а Україна втратить свій потенціал технічний, науковий і людський. Невелике уточнення. У 2017 році, як ми знаємо, буде велика хвиля приватизації держмайна. Якщо Білоус працює, як ви кажете, на користь олігархів, чому він зараз іде в відставку? От яка з цього користь цій владі, яка його руками, власне, може це зробити? І чому саме зараз? А я думаю, що там внутрішні терки, бабки поділити не можуть, тому йде в відставку. Звіт прем'єра, чи буде він завтра, чого очікувати? Я думаю, завтра звіту прем'єра не буде, завтра Страсна п'ятниця. І я думаю, що багато із депутатів просто не буде в залі, ви матимете можливість переконатися. Тому перетворювати дуже серйозну акцію, як звіт прем'єр-міністра, на профанацію, я думаю, що це недоречно. Тому звіт прем'єра буде вже у травні місяці. Так само я наполягаю на тому, щоб був звіт голови Національного банку Гонтаревої перед її відставкою. Звіт, аудит діяльності керівництва Нацбанку, і лише після цього рішення парламенту про відставку. Тому що Гонтарева не повинна просто так піти в відставку. Гонтарева має відповідати після звіту, відповідати в тому числі перед правоохоронними органами за виведене рефінансування, за знищені банки, за корупцію в системі Національного банку, коли за цю корупцію фактично платять українські громадяни. Але сьогодні також на порядку денному стоїть питання обрання двох членів комісії НКРЄ, яка в подальшому буде вибирати і оновлювати склад нацрегулятора. Хто ці люди? Чи є у вас імена кандидатів? І які сфери вони там зараз займаються? Кандидати, яких зараз пропонуються на комісію, яка буде потім обирати членів НКРЄКП, це кандидати від влади. Один від БПП, другий від Народного фронту. Їх провели від комітетів з питань ЖКХ і комітет паливно-енергетичного комплексу. Це народні депутати чи що? Ні, це не народні депутати, але це представники влади. Це показує продовження монопольного впливу влади на формування НКРЄКП. Тобто вони сьогодні мають вплив і разом із олігархами домовляються, піднімають тарифи, встановлюють абонплату і фактично за цю корупцію платять українці. Далі вони хочуть мати такий же самий вплив. Ні президент, ні уряд не хочуть, щоб НКРЄКП було реально незалежним органом і щоб на них не впливати. Тому що на енергоринку живі гроші, величезні мільярдні потоки, і влада хоче їх контролювати. Тому фракція Радикальної партії не голосуватиме за призначення членів конкурсної комісії, які потім обиратимуть НКРЄКП. Ми наполягаємо на зустрічі нашої фракції з президентом України для того, щоб поставити руба питання про відставку голови НКРЄКП Вовка, тому що відповідно до закону про НКРЄКП, який був проголосований в Верховній Раді, президент має 18 місяців на ротацію. Ми вважаємо, що нині склад комісії має бути негайно відправлений у відставку, тому що кожен день перебування їх при повноваженнях – це грабування українців. Крім того, ми вимагаємо від уряду прийняття рішення, і я сьогодні підписав вранці звернення до прем'єр-міністра, і до цього звернення долучив проект постанови,
постанови Кабінету міністрів про повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж. На виконання закону про ринок газу уряд мав би це зробити більше року тому. Забрати у Фірташа, у Льовочкіна, у Бойка державні газорозподільчі мережі, якими вони безплатно користуються і здирають з українців останню шкуру, повернути їх до державного управління, бо вони і так державні, тільки олігархи ними при Януковичі отримали в користування. І щоб державний бюджет від цього і всі українці вигравали. Уряд більше року не виконує відповідну норму закону, вони запроваджують абонплату, посилаючись на закон про ринок газу, але при цьому забувають, що той же закон про ринок газу зобов'язує їх забрати газорозподільчі мережі в олігархів і повернути до державного управління, щоб олігархи за рахунок українців не набивали кишені. Чому олігархи продовжують користуватися цими газорозподільчими мережами? Тому що вони у змові з нинішньою владою. А НКРЕКП, вони фактично освячують ту змову між владою і олігархами. Тому ключове, крім скасування абонплати, чого ми добились, це по повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж і відставка нинішнього діючого корумпованого складу НКРЕКП. Оце в комплексі дасть можливість знизити вартість газу, прибрати корупцію із газового ринку, з енергетичного ринку, прибрати ручне управління і не давати можливості олігархам і президенту використовувати НКРЕКП як свою вотчину, як свою кишеню, куди вони щодня затягують руки і витягують звідти гроші. Тільки то не їхня кишеня, то народна кишеня, і кожен з них щодня засовує свої вовчі лапи в кишені українців для того, щоб збагачувати свої офшорні рахунки. Дякую. Мали змогу зараз почути Олега Ляшка.